Всім привіт! Я Христина, і ми знову разом. І сьогодні ми поговоримо про розтяжки. Дізнаємося думку хірурга, чи можливо позбутися розтяжок на тілі. Та подивимося майстер-клас, як попередити появу розтяжок. Природа розтяжок вченими до кінця не виявлена. І як не дивно, чим молодша жінка, тим, на жаль, більше в неї шансів отримати розтяжки. І є дві групи ризику жінок, які можуть отримати розтяжки. Перша група – з 18 до 24 років. Друга група – з 24 років до 28 років. А після 30 років розтяжки з'являються, але вже не так часто. І чому, вчені не можуть зрозуміти. Що ж таке розтяжки? Розтяжки – це внутрішній розрив тканин, в результаті якого на поверхні шкіри з'являється рубець. І цей рубець є також і на рівні дерми, тобто на більш глибинному рівні шкіри, але його не видно. Тому, на жаль, не існує кремів, які би могли допомогти позбутися розтяжок. А які сучасні методи є для боротьби з розтяжками? Давайте послухаємо думку хірурга Сергія Козаря. Розтяжки, вони є шрами. По великому рахунку, вони ж є шрами. Жінку 50-52 роки знайти з розтяжками практично нереально. Старшу практично нереально. Вони всі народжували, вони всі годували груддю, вони всі виховували своїх дітей. І у цьому віці практично ні одної жінки немає розтяжок. Тому що є багато у мене дівчат, пацієнтів з іншими питаннями, там зновоутворення з якимось. Тобто людина роздягається, жінка роздягається, ти бачиш, що ні одної розтяжки у цьому віці жінок немає. Уже у їх дітей у 15, у 16, у 14 років немає різкого схуднення, різкого набору ваги. Немає гормональних збоїв, немає ніяких якихось проблем. Не народжувала взагалі куча розтяжок. Самі по собі вони з'являються. Від чого це? Дуже важко сказати. Я вважаю, що це від способу нашого життя теперішнього. Від цих же продуктів, від цієї екології, від цих питань. Тому що раніше такого не було. Жінки, повторююся, жінки в 50-55 років, 60. У вашої мами, подивіться, у моєї мами, у них немає розтяжок. У них немає такого птозу пущення, скажімо, послактаційного пущення грудей. Жінка приводить свою дочку одну і іншу на збільшення грудей або на корекцію грудей після перших родів. В той самий час, коли вона роздягається, у неї груди як 18-річної дівчини, яка вигодувала трьох своїх дітей. Двох дівчат і хлопця. І у неї груди нормальні, добрі, взагалі не змінені практично, а у її дочок обох є проблема. То це значить, що проблема нашого часу це є. Можна частково, повністю ніяк не позбудешся. Якщо є невеличкі розтяжечки, скажімо, там до 1 мм, є густі, їх дуже є багато, то їх, звичайно, можна позбутися відсотків на 60-70 завдяки теперішнім ін'єкційним технологіям, завдяки лазерній шліфовці. Це лазерне шліфування CO2 лазером, виключно CO2 лазером. Дуже хороших можна результатів досягнути. Але є великі, широкі, давні, об'ємні розтяжки, які лазером і ніякими укольчиками, ніякими препаратами, ніякими способами, дієві способи ці не будуть. Не допоможеш взагалі. Тобто, якщо навіть дівчата приходять з такими проблемами, я зразу попереджаю, можливо бути результат 20-25, максимум 30% у вашому випадку, то чи є варто вам взагалі це робити? Чи варто нам цим займатися? Бо це не є дешевою процедурою. Лазерна шліфовка і різні препарати, які тепер використовуються для нівелювання даних проблем, вони є дорогостоящі препарати, дорогі, не дешеві. Тому ми завжди пропонуємо якусь альтернативу даним. Тому що зачасту після родів розтягується і шкіра, і весь комплекс тканин, які йдуть нижче пупка. Тобто є ще один варіант зробити оперативне втручання, яке називається абдоменопластика. Тобто висікти повністю висікти шкірно-жировий лоскут, зробити транспозицію пупочного кільця
і поставити все, зібрати це на місце. М'язи, пластику м'язів зробити, косих, прямих м'язів живота, пупочка, і тоді вже це дасть результат. Бо в інших випадках це є безрезультативно. Є одна певна ознака, за допомогою якої ви можете зрозуміти, що на вашому тілі через декілька годин з'явиться розтяжка. І ця ознака – це сильний зуд. В такому випадку вам необхідно терміново, якнайшвидше намаститися живильним жирним кремом для тіла. Ця дія спрямована на те, що живильний крем пом'якшує верхні шари шкіри, а також обмежує доступ кисню до тканин, що досить корисно у попередженні розтяжок. Ну що ж, а тепер давайте подивимося цікавий майстер-клас, як попередити появу розтяжок. Взагалі, що хочеться сказати про розтяжки, тобто стрії, так їх називають, в принципі, науковим таким поняттям, так? Це про те, що насправді, якщо вони вже з'явились, то назавжди позбутися від них дуже-дуже складно, майже неможливо. Тому що вони можуть залишатися таким трошки легким, ніби таким знаком, так? Але вони не будуть настільки вже явними, як вони були при появі, після появи одразу. Так? Що таке стрії? Так? Це є місця, це є рубці в тих місцях, де зруйновані клітки колагену, так? І вони заповнюються з'єднувальною тканиною. Відповідно, зразу після появи вони з такого трошки фіолетового або червоно-рожевого кольору. От якраз саме оці розтяжки, ці стрії, прибрати набагато простіше, ніж вже ті, які ви помітили вже тоді, коли вони побілішали. Так? Більше це буває в кого? В таких дівчат після пубертатного періоду, коли вони дуже швидко ростуть. Так? І вони потім помчають, о, в мене там розтяжки. Шкіра не встигає розтягуватися так швидко, як росте тіло. Так? Тому з'являються ці стрії. Що стосується догляду і допомоги собі для того, щоб їх попередити, ці стрії. Так? Ми сьогодні живемо в такому світі, в якому дуже багато всього. Ми можемо робити собі масаж, робити собі пілінг, робити масаж сухою щіткою. Він є дуже корисним, тому що він відлучує змертвілі клітки з нашого епідермісу. Так? І тоді ми можемо живити цими олійками, краще проникають в ці от діючі речовини. Так? От, ми можемо робити собі контрастний душ, який теж допомагає зробити нашу шкіру більш еластичною. Ну і не можемо забувати про харчування. Це одне із найголовніших. Харчування особливо дуже корисно для нашої шкіри. Це є і калій, і мідь, цинк, вітаміни групи В і вітамін С. Тому треба трошечки звернути увагу, якщо ви бачите, що десь з'являються стрії в таких критичних, да, періодах життя, то тоді додавайте, слідкуйте за своїм харчуванням обов'язково. Що стосується догляду, да? Значить, дивіться, дуже класно працює масаж сухою щіткою. Нічого складного немає, це є натуральна щітка. Єдине, що чому саме звертається увага на суху щітку, так? Ми робимо на суху поверхню. Можна перед тим прийняти душ, витертися досуха і гарно зробити цей масаж круговими рухами. Єдине, що ми робимо обов'язково, у нас найбільші лімфатичні вузли будуть пахові, і ми робимо від периферії до центру. Так? Тобто, де в нас можуть з'являтися стрії? Це є наші стегна, наші сідниці, живіт і груди. Так? До речі, в багатьох є, хто займається спортом, вони з'являються отут на руках. Так? Ми можемо бачити на руках або внутрішню поверхню, або внутрішню поверхню бедра. Робимо масаж сухою щіткою, круговими рухами, та, ось такими круговими рухами. Робимо від коліна, від низу до верху, звідси до центру. Так? І закінчуємо все потім тим, що ми можемо піти в душ, помитися і гарно намазатися олійкою. Так, є дуже багато на сьогоднішньому дуже багато різних косметичних засобів, на яких так і написано, що для попередження появи стрій або вже для коригування фактично цих стрій. Є косметичні процедури, якими можна допомогти собі вже після появи стрій. Так? І так, як завжди, найкраще коригуються і лікуються ті стрії, які менше року. Тобто, якщо їм вже більше рік, значно складніше потім з ними вже працювати. Із таких найпопулярніших процедур – це є лазерне шліфування, це є мезотерапія, озонотерапія і кислотний пілінг.
Але тут про кожен метод можна говорити дуже багато, тому що майже всі косметологи, які працюють із цим, кожен буде захищати свій метод, так? Тому що кожен метод, в принципі, є дієвим. Але в кожного методу є свої протипоказання, і це потрібно консультуватися вже конкретно із косметологом. Так? Тобто все залежить від стану вашої шкіри, від того, чи є у вас алергія на певні препарати, чи немає. Так? Тобто це вже дуже, дуже індивідуальний такий підхід мусить бути. І тому, звертаючись до косметологів, просто майте на увазі, що кожен із цих методів є дієвим, але він є дуже індивідуальним. Ну і на останок мені б хотілося сказати про те, що це не є якась дуже складна проблема, особливо вона не впливає взагалі на ваше здоров'я, скажімо так. Це є чисто суто косметична така от вада, можна сказати, як багато хто говорить, але її навіть багато хто не помічає. Тому що ви можете знати, що у вас є стрій, але на вас дивляться і вас їх не бачать, тому що вас бачать як людину в першу чергу. Да? Ми коли зустрічаємо людину, ми її сприймаємо в такому більше 4D форматі. Тому що ми не дивимося на її живіт, ми не дивимося на її стегни, не розглядаємо, де в неї там стрій під спідницею, правда? Ми з нею спілкуємося, ми дивимося її в очі, ми слухаємо її голос, ми зачаровані її голосом, так? Ми її якимось таким емоціями, так? Тобто її. Можна сказати, аурою. Да? От, ми спілкуємося з живою людиною, і ми не звертаємо увагу на стрій. І це тільки наше внутрішнє, в кого воно є, да? Тобто, ой, в мене там це. Навіть на пляжі, якщо ви подивитеся, тільки хіба, якщо ви будете дуже сильно придивлятися до жінок, спеціально розглядаючи їх, в кого вони є, ви їх помітите. А так ви їх не будете бачити. Відповідно, інші люди не будуть бачити їх у вас. Тому любіть себе, бережіть себе, ви прекрасні. Отже, ми з вами дізналися, хто в зоні ризику отримати розтяжки. Дізналися думку хірурга, чи можна повністю позбутися цього неприємного маленького недоліку. А також подивилися майстер-клас, як запобігти появі розтяжок. І я думаю, що тепер в сумочці кожної леді буде живильний крем для тіла. Любіть себе і будьте красивими!